Зовнішнє незалежне оцінювання з ID-картками та продовження терміну повірки лічильників. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини, в студії працює Вікторія Андрушків. Доброго ранку! Протягом прямого ефіру на екранах ви бачитимете нашу електронну адресу, за якою зможете звертатись до редакції, а також посилання на наш YouTube-канал та сторінку в мережі Facebook. Без ID-картки не допустять до зовнішнього незалежного оцінювання. Про це повідомив начальник Центрального районного відділу управління Державної міграційної служби у Миколаївській області Євген Шаталов. Говорить, багато дітей вчасно не подали документи на отримання ID-картки, тож напередодні ЗНО великі черги. Вони повинні отримати по досягненню 14 років перший паспорт, щоб не було марно потрачений час під час реєстрації на ЗНО або під час отримання документів про освіту, або після закінчення 9 класів, або після закінчення 12. ID-картка – це новий вид документа, який отримують всі, має переваги. По-перше, під час отримання це відцифровується інформація і заводиться в базу Державного реєстру громадян України. Після цього, коли чоловік отримав картку, він вже не зобов'язаний в подальшому прив'язуватись до місця реєстрації. Якщо дитина, людина знаходиться у командировці, у відпустці і щось трапилось з карткою, вона може звернутися до будь-якого підрозділу Державної міграційної служби для поновлення даного документа. Другий момент, коли людина за місяць до закінчення ID-картки звертається щодо його зміни, після прийняття документів картка повертається. Перша картка видається на 4 роки, у 16-18 років – друга, терміном на 10 років. Кожні наступні 10 років її замінюють. Та для початку людина повинна встати у чергу. Що необхідно взяти? Паспорт, код, свідчення про брак. Я не замужем. І якщо є, загранпаспорт? Ні. По стоїмості, якщо 20 робочих днів – 296 гривень. Это платеж и комиссия банка. Если за 10 рабочих дней, это 383 гривня. Оплата здесь у нас на терминале, оформление кабинет номер 7. Світлана Пеньковська – головна спеціалістка Центрального районного відділу управління Державної міграційної служби. Говорить, внесення даних до бази триває від 20 до 40 хвилин. В день обробляє 20 заявок. І 20 робочих днів доведеться чекати свою ID-картку. Записатися в електронну чергу людина може трьома способами. Тобто прийти до нас в термінал, записатися, може записатися в електронну чергу через веб-ресурс і може по телефону. Черга коливається від 2 неділь до місяця. ДП-документ, який приймає в день звернення, тобто якщо людині конче потрібно. Крім того, у нас є поточна черга, це теж так розрахована на такі крайні випадки, коли людині, ну, різні випадки бувають, вона може прийти на протязі дня, да, вона може попасти на прийом. 14-річна Анастасія Панев'єжа сьогодні отримала свою першу ID-картку. Я радію вже цьому, тому що довго робила його. Процедура проходила не дуже довго. Спочатку я записалася у електронну чергу, і це плюс, я вважаю, тому що так швидше. Потім, коли я вже прийшла у кабінет, я надала пакет документів, які до цього треба було збирати. У мене взяли, відсканували відбитки пальців, і також я зробила електронний підпис. Від початку 2019 року понад 1000 людей отримали свої ID-картки в Центральному районному відділі управління Державної міграційної служби. Євгенія Голубова, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. Комунальне підприємство «Миколаївводоканал» продовжили термін для виконання повірки лічильників на 2 місяці. Про це повідомили на офіційній сторінці комунального підприємства «Миколаївводоканал» у Фейсбуці та на сайті міськвиконкому. В організаціях, що проводять повірку приладів обліку, виникли черги. Миколаївці скаржилися на тривалу процедуру повірки лічильників.
Свою роботу продовжують мої колеги Тетяна Макушева та Ірина Федоровська. Я передаю слово їм. Ми ж з вами зустрінемось у цій студії о 13:30.